очі. Твоє ставлення взагалі до Володимира Зеленського? Воно змінюється, якщо чесно. В гіршу сторону чи в кращу? Я б сказав так, в мене було дуже скептичне ставлення до нього з самого початку. Тому що я не розумів, про що йде мова. Зараз я досі не розумію його глобального плану, і я розумію, на яких емоціях він грає. Але від багатьох людей чув, я з ним ніколи не говорив особисто про політику. Не так. Я був першою людиною, яка говорив з ним політику, відверто в 2013 році, коли він брав в нього інтерв'ю. Але потім ми ніколи не говорили про політику, ми один раз зустрілись на якомусь прийомі. І все. Тобто я з ним особисто не говорив. Мені важко оцінити мотиви людини, цінності людини. Я їх не знаю. Те, що декларується, я багато чув в декларації. Але я від багатьох людей чув, що поспілкувавшись з ним, вони повірили, що він щиро хоче щось змінити. Чесно скажу, мені здається, що ми вже достатньо зрілі політично, щоб розуміти, що щирість людини, яка хоче щось зробити, не означає, що вона щось зробить. Друге питання, в нього є величезні виклики, на які поки що я не бачу відповідей. Наприклад. Ти розумієш, я просто зроблю таку невелику ремарку. От вся українська політика, вона почала зводитися. Є одна така політична партія, її часто тут згадую, є хедлайнери цієї політичної партії, чи ті люди, які за ними стоять, чи ведуть кампанію, вони кажуть, ви повірте. Я думаю, що ти здогадуєшся, про кого йде мова, так? І знову, знаєте, він мене переконував, що він справді щиро. Я тут повністю з тобою згоден, розумієш? Бути щирим не означає щось зробити. До нього було два питання, які в мене було. Перше – це Ігор Коломойський, друге – це питання проросійськості або підозру проросійськості. По Ігорю Коломойському, я думаю, що ми побачимо найближчі часи питання не зняти протистояння між президентом і Коломойським. Це моє бачення, відчуття і якийсь прогноз. Я бачу це з різних процесів. Що стосується проросійськості, я розумію, що багатьом людям не подобається те, що він робить. Скажу чесно, моя точка зору. Все, що він зараз робить по відношенню до Російської Федерації і до фронту, в його діях і словах я поки що не бачу якихось ознак здачі. Я бачу ознак... робить, якщо взяти глобально? От що він робить? Що стосується того, що я завершу. Я бачу ознаки спрощення ситуації, намагання спростити. Я бачу ознаки, можливо, такого, знаєш, бажання взяти все нахрапом. От зараз ми прийдемо, скажемо, Володимир Путін, давай не будемо воювати. Він скаже, як ти кажеш, давай не будемо. Мені здається, що таких речей не буде, і це час, який знадобиться, щоб він... Навіть зараз подивитися, в нього риторика змінилася. Якщо подивитися на початку кампанії і зараз. Володимир Путін – це не одеська митниця. Тому я думаю, що тут... ці по двох питаннях в мене були питання, а зараз вони зняті більше, ніж раніше. По чому в мене є питання, це по кадровій політиці. Я не розумію багатьох призначень, які відбуваються в регіонах. Наприклад, губернаторів. Я не розумію, яким чином взагалі відбувається кадрова політика в адміністрації.